В оточенні охорони та представників місцевої влади президент Володимир Зеленський відвідує будівництво дитячого садочку. Тут біля облаштованого стенду із об'єктами проєкту великого будівництва голова Хмельницької облдержадміністрації Дмитро Габінет звітує президенту про виконані роботи та плани на майбутнє. Дошкільний навчальний заклад «Малий Прагутин» – це фактично у нас Волиський район. Це також дитячі комплекси з школою, дитячий садок. Далі Володимир Зеленський зі своєю делегацією оглядає дитсадок. Пресу в приміщення не допускають. Пояснюється дотриманням карантинних норм. Дитячий садочок у селі Давидківці розпочали будувати у 2018 році. Розрахований він на 80 дітей. Загальна вартість проєкту – 27 мільйонів 326 тисяч гривень. Це кошти Державного фонду регіонального розвитку та 10% місцевого бюджету, розповідає заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Сергій Ткачук. Додає, об'єкт термомодернізований. Їдальня та санвузли у приміщенні сільського дитячого садочку. Садочок двоповерховий, передбачено на групи з всіма умовами по проєктуванню. Для доступності маломобільних груп в цій частині проект навіть коригувався, тому що були змінені нормативи при проєктуванні будівництва. І будуть забезпечені всі належні умови – їдальня, санвузли. Місцева жителька Наталя Андрущенко – мати трьох дітей. Каже, про повноцінний дитячий садочок, який відвідували б її діти, мріяла давно. Впевнена, будівля колишнього садочку непридатна для перебування дітей. На село велике, а садочок той ще… До воєнних времен здання построєне, там маленькі вони дітки, ті в одній кімнаті і спали, і гралися, і їли, і все. Багато наших дітей ходить, їздить в Хмельницький, і в садочки, бо то, що мале приміщення, і багато, часто навіть ліжечок не вистачало. Сільський голова Давидковець Олександр Ланкевич розповів, у селі проживає 136 дітей дошкільного віку. Додає, дитячий садочок необхідний, як і інші об'єкти інфраструктури. В селі у нас є багато проблем, це відсутність будинку культури. В першу чергу, це для молоді. У нас 136 дітей від 0 до 6, до шкільного віку. Хвилює нас ставок наш. Будуть якісь надходження в село і можна буде поліпшувати інфраструктуру села. Володимир Зеленський під час брифінгу розповів, за проєктом «Велике будівництво» на Хмельниччині планують здати у цьому році 15 об'єктів. Це 5 шкіл, 5 садочків та 5 спортивних майданчиків. Наша стратегія дуже проста. За ці 5 років, які нам надав народ України і Бог, побудувати максимальну кількість таких інфраструктурно важливих об'єктів. Як побудувати всі центральні дороги для нашої країни. От з місцевими дорогами складна ситуація, але будемо допомагати, розмовляти з місцевою владою. Наразі із ремонтних робіт залишилось внутрішнє оздоблення, благоустрій території та підведення частини зовнішніх мереж. 1 вересня цього року планується відкриття дитячого садочку. Дарина Денисенко, Анастасія Збродова, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.